У цьому випуску ми розкажемо про те, як бізнесовий успіх деяких українських олігархів досі, принаймні частково, будується на контролі над державними фінансами. Якось, наприклад, ситуація навколо державного підприємства «Центренерго» та олігарха Ігоря Коломойського. Разом із колегами Олександром Чорноваловим та Любомирою Ремажевською ми провели журналістське розслідування і встановили, що фірми, пов'язані з Ігорем Коломойським, протягом щонайменше півроку продавали підприємству сировину, вугілля та газ за цінами подекуди вищими за ринкові. Які схеми тут панували? Та про які суми збитків для держави може йтися? Трипільська ТЕС – найпотужніша електростанція на Київщині. Разом із Зміївською та Вологірською ТЕС вона входить до складу публічного акціонерного товариства «Центренерго», понад 78% акцій якого належать Фонду державного майна, тобто державі. За останні 5 років її намагалися приватизувати декілька разів, але безуспішно. Чому? Бо коли компанія державна, на ній можна заробляти наближеним до влади бізнесменам. Змінюється влада, змінюються і ті, хто отримує вигоду. Держава від такого управління переважно залишається у програші. За часів президентства Віктора Януковича свої схеми заробітку тут реалізувала так звана сім'я. За часів президентства Петра Порошенка «Центренерго», як показували журналістські розслідування, контролював його армійський товариш Ігор Кононенко, а заробляли структури бізнесмена Віталія Кропачева, хоча він і відмовлявся визнавати себе монополістом. З приходом до влади Володимира Зеленського ця практика продовжилась. «Центренерго» влітку 2019 року перейшло під контроль олігарха Ігоря Коломойського, хоча сам олігарх це заперечує. Пізніше президент пообіцяв велику приватизацію. Зокрема, і «Центренерго». Багато чого говорять про «Центренерго». «Центренерго» буде готуватися теж до приватизації. Фонд держмайна цим займається. У них є чіткий план. Перші кадрові зміни на держпідприємстві відбулись наприкінці травня 2020 року. Тоді Фонд державного майна зміг провести зміну керівника цього підприємства, хоч і зі скандалом, протистояннями та мінуванням будівлі фонду. Поки що рано говорити, яких управлінських рішень можна чекати від новопризначеного керівника, але вже можна підсумувати роботу «Центренерго» за перший рік президентства Зеленського. Центр корупції, знаєте, «Центренерго» – центр корупції. За оцінкою фахівців, біля 100 мільярдів гривень було виведено в різні способи з цього підприємства з 2004 року. Історично існувала основна схема заробітку приватних структур на державній компанії. Це корупційні домовленості щодо того, хто саме буде постачати сировину, вугілля або газ на теплову станцію для виробництва електроенергії, коли менеджмент обирає потрібних контрагентів і купує у них вугілля за завищеною ціною, вимиваючи гроші з державного рахунку і поповнюючи приватні. Після часткового запровадження ринку електроенергії у 2019 році, коли генеруючі компанії отримали змогу підписувати договори напряму із споживачем, поле для корупційного маневру розширилося в бік можливості продавати електроенергію за дешево обраним клієнтам. На цьому тлі були винайдені іще більш вишукані схеми. Які з цих схем освоїли структури з орбіти олігарха Ігоря Коломойського? Журналісти схем отримали від джерел у податковій та проаналізували документи про фінансово-господарську діяльність «Центренерго» за 2019-2020 роки, а саме про те, який товар у кого та за якою ціною закуповувало державне підприємство. Влітку 2019 року держкомпанію очолив Володимир Потапенко, якого Коломойський назвав зрозумілою йому людиною. З приходом нового менеджменту на «Центренерго» держкомпанія отримала нових постачальників вугілля. Це одна зі станцій «Центренерго». З жовтня минулого року одним з найбільших постачальників сировини для цієї держкомпанії стала фірма «Синтез Ойл», яка раніше не була помічена у постачанні вугілля на це підприємство. Ця одеська компанія спеціалізується на перевалці і транспортуванні нафти, знайомому для олігарха бізнесі, яким він займається багато років. Записана «Синтез Ойл» на 4 кіпрські фірми –
Прескона Менеджмент ЛТД, Портіал Трейдінг ЛТД, Клентон Консалтинг ЛТД і Нофос Менеджмент ЛТД. І входить до складу Одеського перевалочного комплексу, що контролюється так званою групою «Приват» на чолі з Ігорем Коломойським. Три з чотирьох кіпрських фірм – Портіал Трейдінг ЛТД, Клентон Консалтинг ЛТД та Інофос Менеджмент ЛТД фігурували в оприлюдненому реєстрі фінансово-промислових груп та юридичних осіб Державної податкової служби України як компанії-нерезиденти бізнес-групи Ігоря Коломойського та його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова. Крім того, співзасновником Portial Trading LTD виступають фірми Visic Investments LTD та Marigold Trust Asset Management. Обидві фігурували у списку компаній Ігоря Коломойського, його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова у позові Приватбанку, поданому у США. Також Marigold Trust Asset Management була присутня у засновниках усіх чотирьох кіпрських компаній, на які записана Synthes Oil. Раніше Synthes Oil підозрювалася в участі у схемах щодо заробітку на іншому держпідприємстві. У 2016 році прокуратура спільно з СБУ проводили обшуки в офісі фірми в рамках розслідування справи щодо розкрадання коштів в особливо великих розмірах посадовими особами держкомпанії «Укртранснафта», коли її очолював лояльний до Ігоря Коломойського Олександр Лазорко. Але згодом кримінальне провадження закрили, повідомивши про відсутність складу кримінального правопорушення. Цікаво, що саме на компанію Synthes Oil був зареєстрований Volkswagen Multivan, автівка з охороною, яка супроводжувала Володимира Зеленського під час президентської кампанії на початку 2019 року. За півроку роботи «Центренерго» з жовтня 19-го до березня 20-го частка «Synthes Oil» у постачанні вугілля на «Центренерго» склала понад 25%. Тобто компанія з орбіти олігарха поставила кожну четверту тонну вугілля на держкомпанію. Загальна сума контрактів перевищила 1,6 мільярда гривень. Ціни на вугілля від цього постачальника подекуди відрізнялися від середньоринкових. Наприклад, у січні 2020-го «Центренерго» купувало у Synthes Oil тонну вугілля марки «Гетта Т» за 2200 гривень, в той час як на ринку можна було придбати за 1850, тобто дешевше на 20%. На початку року ситуація так склалася, що ціни на вугілля вже тоді почали досить суттєво знижуватися. І ми можемо подивитися, що з відкритих джерел, там, де відбувалися прозорі закупівлі вугілля, ми можемо назвати Українську енергетичну біржу, було проведено продаж, закупівлю двох лотів, доволі великих, там 10 і 15 тисяч тонн. Покупцем виступала Калузька ТЕЦ, і там ціна за обома лотами склала 1850 гривень. Якщо ми візьмемо «Центренерго», то ми знаємо, що в січні компанія купляла вугілля цієї ж марки «Г», але за цінами суттєво вищими, і приблизно на 20-25% закупівля вугілля обійшлася для «Центренерго» в січні дорожче, ніж, наприклад, для Калузької ТЕЦ. Схеми надіслали запити з запитаннями до «Synthes Oil». Відповіді наразі не отримали. Ще одна фірма, пов'язана з Ігорем Коломойським, яка почала продавати вугілля «Центренерго» зі зміною влади та менеджменту – товариство «Рекорд Сістем». Власник і директор компанії – 29-річний одесит Роман Фесенко. Він особа не публічна, до цього, судячи з даних реєстру юридичних осіб, бізнесом не керував і не володів. Навчався в Одеському технікумі залізничного транспорту. Його прізвище навряд чи щось скаже, чи пояснить причини успіху «Рекорд Сістем». Куди більше може сказати адреса реєстрації фірми – Одеса, будинок 54 на вулиці Вапняній. Відповідно до даних реєстру юридичних осіб, це спільна із кількома відомими на ринку компаніями адреса. Зокрема, там зареєстроване товариство «Нефтекс». Володіє цією компанією публічне акціонерне товариство «Ексімнафтопродукт», яке контролюють 5 кіпрських компаній – «Прескона Менеджмент ЛТД», «Портіал Трейдінг ЛТД», «Клентон Консалтинг ЛТД» і «Нофос Менеджмент ЛТД», «Конлар Холдингс ЛТД». «Ексімнафтопродукт», як і «Synthes Oil», входить до складу Одеського перевалочного комплексу, що контролює так звана група «Приват» на чолі з Ігорем Коломойським.
За адресою реєстрації Record System також прописана профспілкова організація ПАТ «Одеса Нафтопродукт», яка теж є частиною Одеського перевалочного комплексу. Як і у випадку із «Синтез Ойл», раніше фірма Record System не була помічена у постачанні вугілля на «Центренерго» і почала працювати з держкомпанією також із жовтня 2019 року. У відповідь на запитання журналістів про причини успіху компанії Роман Фесенко заявив, що це комерційна таємниця. На інші запитання відповідати відмовився і попросив надіслати письмовий запит поштою на адресу реєстрації компанії. За півроку роботи з «Центренерго» з жовтня 19-го до березня 20-го частка Record System у постачанні вугілля на держкомпанію склала понад 34%, або кожна третя тонна вугілля. Загальна сума контрактів між Record System та енергокомпанією перевищила 2,4 мільярда гривень. Ціни на поставки теж були значно вищими за ринкові. Наприклад, у березні компанія постачала суміш газових видів вугілля на станції «Центренерго» за середньою ціною майже 2600 гривень, тоді як її найбільші конкуренти – за 1900 гривень. А ринкова пропозиція на подібне вугілля була на рівні від 1680 гривень за тонну. Тож, виходить, фірма подекуди продавала паливо державній компанії із понад 50% націнкою. Таким чином, за останній час тільки дві компанії з орбіти Коломойського – «Синтез Ойл» та «Record System» – продали «Центренерго» вугілля на суму понад 4 мільярда гривень. Схеми звернулись за коментарем до Ігоря Коломойського щодо його причетності до вищезгаданих компаній. Наприклад, компанія «Синтез Ойл», яка входить в Одеський нафтоперевалочний комплекс, почала постачати вугілля на «Центренерго». Чому ви вирішили зайнятися таким новим для себе бізнесом? Я не имею отношения к деятельности компаний, в которых я являюсь акционером, может быть, где-то. То есть я не являюсь управляющим директором и не принимаю управленческие решения. Чем заниматься и что поставлять. Я же в этой компании просто, вы сами сказали, акционер вроде как. Хотя я не уверен в этом. Сколько вы заработали на постачании на «Центренерго»? Принаймні, финальную сумму вы бы мали знать. Я нисколько не заработал. Тобто? Ноль. Ну, тобто ви постачаєте туди вугілля. Я не поставляю, я ж не постачаю. Я вам об'ясняю, ви не хочете слухати. Справедливо відзначити, що після двох структур з орбіти Коломойського третім найбільшим постачальником вугілля на «Центренерго» є товариство «Детрейдинг», кінцевим бенефіціаром якого є інший олігарх – Рінат Ахметов. Відповідно до інформації від джерел із податкової, за півроку роботи з «Центренерго» з жовтня 2019 до березня 2020 частка «Детрейдинг» у загальних поставках вугілля на «Центренерго» склала понад 20%. Загальна сума контрактів перевищила 1,3 мільярда гривень. При цьому ціни, за якими «Детрейдинг» постачав вугілля на «Центренерго», також в окремих випадках суттєво відрізнялися від ринкових. Наприклад, у вересні-жовтні «Детрейдинг», згідно з податковою звітністю, продавав вугільну продукцію на станції держкомпанії за 2200 гривень за тонну. Тоді як на аукціоні Української енергетичної біржі у вересні теплові електростанції ДТЕК закуповували вугілля майже на 10-20% дешевше. Схеми також відправили у ДТЕК окремий запит. На запитання, як «Детрейдинг» вдалося продати на «Центренерго» вугілля дорожче за ринкові ціни, там відповіли, що згідно політики компанії «Детрейдинг» не коментує умови комерційних контрактів. А на уточнення, яку частку із загального продажу вугілля компанією «Детрейдинг» займає «Центренерго», зазначили – обсяги постачання вугілля є комерційною таємницею, яку компанія не вправі розголошувати. Варто зазначити, що на відміну від Коломойського, Ахметов володіє найбільшими вугледобувними підприємствами, на які припадає понад половина видобутку вугілля в Україні. В той час, як структури з орбіти Коломойського перепродають вугілля. Де вони його беруть? Частково це вугілля видобуте в Україні, в тому числі на державних шахтах, а частково імпортоване з Росії, про що свідчать дані Митної служби України. Приватні структури заробляють на торгівлі з «Центренерго», постачаючи не лише вугілля, а й природний газ, який також використовується в якості сировини для виробництва електроенергії.
У 2019 році «Центренерго» купляло природний газ напряму в державного НАК «Нафтогаз України» через його 100% дочірню компанію – товариство «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». У цьому році ситуація кардинально змінилася. З січня 2020-го новим постачальником природного газу для «Центренерго» стала маловідома фірма «Товариство United Energy». Відповідно до інформації від джерел з податкової, у січні-травні 2020 року United Energy продало «Центренерго» щонайменше 22,6 мільйона кубометрів газу на загальну суму понад 103 мільйона гривень. Ще 14 мільйонів гривень держкомпанія заплатила цій приватній фірмі за замовлення бронювання потужностей. Компанія United Energy не займається видобутком газу. Звідки ж вона бере його для постачання на «Центренерго»? За даними джерел на енергоринку, United Energy продавало ресурс іншої напівдержавної компанії – «Укрнафти». Контрольний пакет акцій «Укрнафти» належить державі, але понад 42% акцій контролюють структури, кінцевим бенефіціаром яких є, в тому числі, Ігор Коломойський. Навіщо одній напівдержавній компанії «Укрнафті» постачати природний газ іншій державній компанії «Центренерго» через посередника – приватну фірму «United Energy»? Відповідно до інформації від джерел з податкової, у січні «Укрнафта» продала «United Energy» газ за ціною 3,5-3,9 тисячі гривень за тисячу кубометрів. У той же час United Energy поставила газ на «Центренерго» на 33,49% дорожче – 5,2 тисячі гривень за тисячу кубометрів. Тобто «Укрнафта» недоотримала щонайменше третину грошей з кожної проданої через United Energy тисячі кубометрів газу. Трейдер купував газ в «Укрнафти» з дисконтом мінімум 35-40% від ціни, яка складалася на оптовому ринку. Ну, якщо ми порівнюємо з такими індикаторами, як ціни «Нафтогазу» або ціни на українській енергетичній біржі. І продавав цей газ вже безпосередньо «Центренерго», теж з невеликим дисконтом, десь 10-15%. Тобто можна припустити, що ну, значну частину прибутку, власне кажучи, забирав цей трейдер, а не «Укрнафта». Що це за фірма United Energy, яка купує за дешево газ в «Укрнафти» і продає його зі значною націнкою «Центренерго»? Власник і директор United Energy – 46-річний киянин Андрій Короткевич Лещенко, який раніше працював у дочірніх структурах НАК «Нафтогаз України». Сама фірма має київську прописку – вулиця Левандовська, 8А, яка схожа лише на юридичну адресу. Адже за місцем реєстрації знайти офіс United Energy журналістам не вдалося. За цією ж адресою зареєстрована інша фірма, співвласником якої є також Короткевич Лещенко – «Укральянс Груп». У 2018 році ця фірма на тендерах в системі «Прозоро» для підтвердження наявності у неї газу надавала документи щодо походження сировини від ПрАТ «Укрнафтобуріння» Ігоря Коломойського та Віталія Хомутинніка. Схеми намагалися поспілкуватися з Андрієм Короткевичем Лещенком стосовно діяльності компанії United Energy, однак на дзвінки та повідомлення він не відповідав. Вдома ми його теж не застали. Аналіз схем. Документів про фінансово-господарську діяльність United Energy за грудень 2019-го, травень 2020-го років виявив, що покупцями значних об'ємів газу та електроенергії у компанії є підприємства, пов'язані з Ігорем Коломойським. Це Покровський та Марганецький гірничо-збагачувальні комбінати, Нікопольський та Запорізький заводи феросплавів, Дніпроазот, «Укртатнафта», «Ексімнафтопродукт», «Нафтохімік Прикарпаття», «Одесанафтопродукт», «Нафтопереробний комплекс Галичина» та вже згаданий «Синтез Ойл». Ігор Коломойський в коментарі схемам заперечив свій зв'язок із компанією «United Energy». Я, во-первых, не маю отношення з газом «United Energy», щоб не було потім інсинуації. Чому тоді «Центренерго» не може купувати газ напряму у «Укрнафти», а використовує для цього «United Energy»? Тому що «Укрнафту» мені треба давати передоплату, і на ЕТТ, тому що мені віддаються срочні платежі. Як прийнято зараз на газовому ринку, коли є перебуток газу і мало потребителів. В «Укрнафті» письмово відповіли на питання схем, підкресливши, що вимагають публікації повного тексту відповідей. Редакція повністю передає зміст відповідей, які стосуються теми публікації.
Починаючи з 2018 року, ми працювали з багатьма трейдерами. При цьому United Energy запропонував найвигідніші умови. Попередня оплата до початку місяця поставки, гарантований викуп ресурсу місяця та використання формульного ціноутворення на базі імпортного паритету. Так, в «Укрнафті» пояснює співпрацю з донедавно маловідомою фірмою. У компанії також підкреслюють. ПАТ «Укрнафта» продає газ за ринковими цінами. Під час продажу газу використовується формула розрахунку ціни від котирувань європейського хабу. На уточнення, чому «Укрнафта» не постачає природний газ напряму на «Центренерго», в компанії відповіли. По-перше, «Укрнафта» готова продавати газ будь-якому трейдеру, готовому здійснювати покупку на вище викладених умовах. По-друге, ПАТ «Укрнафта» не має відомостей щодо подальшої реалізації газу компаніями, які придбали останній у ПАТ «Укрнафта». По-третє, «Центренерго» не зверталися до нас із приводу купівлі природного газу. Отримати коментар Володимира Потапенка, який до кінця травня 2020 року виконував обов'язки генерального директора «Центренерго», а нині член дирекції компанії, схема поки не вдалося. На дзвінки журналістів він не відповів. За умов нинішньої моделі управління в країні, чи держава – найкращий власник? Утім, виставлення на продаж «Центренерго» багато разів зривалось. Чи не тому, що цю держкомпанію використовують наближені до влади бізнесмени, впроваджуючи тут свої схеми, вимиваючи гроші з компанії, яка належить усім українцям. Так, у червні 2019 року на посаду виконувача обов'язків генерального директора «Центренерго» призначили Володимира Потапенка, колишнього заступника директора Углегірської ТЕС. Коломойський в одному зі своїх коментарів ЗМІ назвав Потапенка зрозумілою йому людиною. Коли наприкінці 2019-го у фонд держмайна зайшла нова команда, його керівник Дмитро Сенниченко заявив про заплановану велику приватизацію, в тому числі і «Центренерго», і оголосив, що держава повертає собі контроль над цим підприємством через зміну керівництва. Утім, ці кадрові спроби постійно блокувалися. Зокрема, будівля фонду держмайна кілька разів мінувалася, коли там мали відбутися збори наглядової ради «Центренерго». І дії тих, хто не бажає заміни директора «Центренерго», це прояв слабкості. І ми розуміємо, що їхній час прийшов. Через це фонд, за словами Сенниченка, взагалі не мав уяви, що відбувається на підприємстві останній рік. За оцінкою фахівців, біля 100 мільярдів гривень було виведено в різні способи з цього підприємства з 2004 року. 17 300 судових справ зареєстровано в єдиному реєстрі щодо цього підприємства. Було декілька спроб невдалих зробити приватизацію. І було декілька спроб зупинити приватизацію і зупинити саме підприємство. І це все залишилося в минулому. Незважаючи на опір з боку лояльного до Ігоря Коломойського менеджменту «Центренерго», наприкінці минулого тижня, 29 травня, фонду держмайна таки вдалося змінити керівника держкомпанії. Новим очільником «Центренерго» став Олександр Корчинський. А чому ви називали нове керівництво, яке було призначено восени 2019 року, зрозумілими для вас людьми? Ну, я з ними познайомився, і вони для мене зрозуміли. Потапенка всіх пор от один раз його бачив, більше не бачив. А Уварова ще бачив пару раз. Ну, зрозуміли, так. Люди професіонали в цьому ділі. А, кстати, говоря, нове руководство теж зрозуміло. Известные на топливном или как на электрическом рынке люди. На рынке генерации Корчинский, там, Слепка, специально наблюдательного совета. Ну, новые члены правления, новое руководство. Тоже понятные для меня. Господин Корчинский сейчас назначен главой «Центренерго». Господин Потапенко, которым фонд госимущества недоволен, почему-то назначен членом дирекции. Как минимум, это говорит о том, что достигнут какой-то компромисс. То есть это какое-то компромиссное решение между государством и Коломойским. Лучше всего, наверное, это будет понять, изменит ли «Центренерго» схемы закупок, повысит ли оно свою экономическую эффективность при операциях с углем и электроэнергией. Если схема не изменится, если заработки не появятся, то, собственно, получается, ничего не изменилось.
У свою чергу голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко переконує, наступним кроком буде встановлення реального стану Центренерго і перетворення компанії з чорної діри українського бюджету, де зникли близько 100 мільярдів гривень з 2004 року, на привабливий для приватизації об'єкт. Перше, що я доручив новому директору, це завершити річну звітність і провести аудит. Тоді ми будемо мати достовірну інформацію щодо фінансової, господарської діяльності підприємства в минулий рік. І будемо вже готувати підприємство до приватизації. Тому що це є основна мета залучення стратегічного інвестора і передача цього і іншого об'єктів, не стратегічних, приватному власнику, для того, щоб туди пішли інвестиції, створювалися робочі місця. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1». Та я, Максим Савчук. Нові розслідування програми вже за тиждень.